В аптеки області і досі не надійшли вакцини проти грипу, а медики вже говорять про початок епідемічного сезону. Цьогоріч на Хмельниччині очікують одразу три штами грипу. Перший вірус грипу типу А – Мічиган H1N1, подібний до свинячого грипу. Це другий вірус теж типу А – H3N2 Гонконг. І третій вірус – Б – Брізбейн, перший штам, оцей H1N1, який подібний до свинячого, він, на жаль, несе більш важкий перебіг захворювання і дає ускладнення. Епідеміологи області вже розпочали проводити щоденний моніторинг кількості хворих. Наразі їх небагато. А от в кінці листопада, на початку грудня, медики прогнозують пік захворюваності. Найдієвіший спосіб боротьби з вірусом – вакцинація. Щоправда, і вона не може 100% вберегти людину від зараження, але допомагає значно полегшити перебіг хвороби, пришвидшити одужання та запобігти розвитку ускладнень. Вакцини проти грипу не входять до переліку обов'язкових щеплень, тож купувати їх доведеться за власні кошти. Так уже кілька років поспіль роблять працівники Хмельницької інфекційної лікарні. Вони у групі ризику. До вакцинації медики готові і цьогоріч. Залишилося обрати препарат. Міністерство охорони здоров'я оновило перелік вакцин відповідно до штамів грипу. Це інфлуак Нідерланди, це ваксі-грип Франція, це інфлюенза-ваксин Китай і ваксі і Джесіфлю це Корея. Двома вакцинами ми вже користувалися, тобто колектив щеплювався за власні кошти. Вакцина може коштувати від 200, ну хай 400 гривень. Це все одно буде набагато дешевше і в моральному, і в матеріальному, чим лікувати хворобу. Тільки знайти препарати в аптеках області неможливо, їх ще не завезли. На офіційному сайті міністерства зазначають, наразі ці вакцини перевіряють у Державному експертному центрі МОЗ України. Минулого року була аналогічна ситуація, і вакцини в нас з'явилися десь орієнтовно в кінці жовтня місяця. Люди вже цікавляться і замовляють наперед. Поки що ми не можемо зорієнтувати по ціні. Минулого року вакцини коштували 160-180 гривень за одну дозу. Надія Драганчук, Сергій Захаров для інформаційного випуску.